Учасники табору зібралися на співочому полі у парку Національного відродження. Тут волонтери проводять для них танцювальну руханку. Після того для дітей провели гутірки. Це лекція-діалог. На заняття прийшов 11-річний Віктор Іванчук. Хлопець приїхав з Харкова. Я дізнався ще більше про великодні традиції і дізнався декілька пісень козацьких. То ми говорили про великодні традиції, оскільки у нас сьогодні гаївки у програмі, і загалом ми якраз переживаємо цей пасхальний період ще досі. То ми говорили про Великдень і, звісно, про те, що сьогодні актуально. Говорили про Україну, про те, що для нас є Україна, і про те, що ми спільно відповідальні за те, якою вона буде. Так, і ті наші захисники, які сьогодні нас захищають, щоб тут міг лунати дитячий сміх. І ми всі, діти, в тому числі відповідальні, щоб зберегти ці всі національні традиції і цінності національні, які ми маємо. Також у таборі дітей вчили водити гаївки. Вон хлопці, вон Оріон, на долині Маковець, котрий цар і парубець, котрий гроші стрілка, 100 долярів дівка. Мої милі сусідоньки, просили вас, матіноньки, посідайте всі разом. Ілля Нефедорів каже, відвідує такий табір вперше. На мою думку, дітям обов'язково треба ходити в такі табори, а не сидіти в гаджетах, бо зараз і дистанційне навчання, і в гаджетах сидимо, це дуже погано на здоров'ї. Співорганізаторка табору Юля Горішна каже, займаються з дітьми віком від 6 до 14 років. Для них заняття організовують щонеділі. Зараз їх відвідує 30 дітей. Серед наших евакуйованих людей є діти, і ми подумали, що дуже добре було б для них влаштувати якесь дозвілля, щоб вони трохи розвіялися, щоб переключилися, може познайомилися з кимось. Це дуже важливо в їхньому віці спілкуватися, зводити друзів. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.